Поточний тиждень завершується. Згадаємо найважливіші події, що його зробили. Розпочинаємо програму «Чернівці тиждень». Грип увійшов у топ новин цього тижня. Кількість хворих на ГРВІ на Буковині щодня стрімко зростає. Карантин у школах продовжили на тиждень. У більшості районів області епідпоріг перевищений більше, ніж удвічі. А в Сокирянах внаслідок ускладнень від ГРВІ померла родина. Подробиці розповість Павло Монахов. Вчора ввечері померла мама трьох дітей, сьогодні вранці помер батько. Одна сім'я, дівчинка, п'ятирічна дівчинка всієї родини госпіталізована сьогодні, стан її неважкий. Ще двоє дітей перебувають удома з бабусею. За ними наглядають соцслужби та медики. Йдеться про родину Сокирян. За словами головного державного санітарного лікаря Буковини, подружжя потрапило до лікарні у важкому стані. Вони хворіли, але не зверталися по допомогу. Те, що саме в одній родині в короткий період часу, одночасно, я б сказала, було зареєстровано випадки пневмонії і смерті від пневмонії, звичайно, наводять на думку про вірусну етіологію і ускладнений грип. Але ми дочекаємось результатів досліджень. Наразі більше ніж удвічі епідпоріг перевищено у Сокирянському, Вижницькому, Заставнівському, Кельменецькому, Кіцманському і Сторожинецькому районах. В реанімаційних відділеннях станом на вчорашній день перебуває 13 хворих з пневмоніями. Із них двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, семеро в обласній клінічній лікарні, в тому числі одна вагітна там лікується. Загалом на лікуванні перебуває 16 вагітних буковинок. Серед них лише в однієї діагностували пневмонію, у решти – ГРВІ. Швидка працює з потрійним навантаженням. У четвер її викликали понад 600 разів. Напередодні в стаціонари області з пневмонією госпіталізували 52 буковинців. Аби зберегти життя і здоров'я, медики закликають дотримуватися елементарних правил. Захворів – викликай лікаря. Звертайся за медичною допомогою. І вкрай важливими є на сьогоднішній день рекомендації щодо дотримання лікарських призначень, щодо динамічного спостереження лікарського, оскільки стан може змінюватися. Ще до підвищення епідпорогів медики рекомендували освітянам призупинити навчальний процес. Тому з цього понеділка у Чернівцях не працюють школи, а від учора ще й профтехучилища. Загальноосвітні навчальні заклади закрили й у всіх районах області, окрім Путильського. Сьогодні дію цього карантину продовжили до 29 січня. З метою попередження і недопущення погіршення ситуації було прийняті рішення про продовження карантину, тобто таких запобіжних засобів. Внаслідок двотижневих канікул учням, ймовірно, доведеться надолужувати пропущені заняття на вихідних, розповідає Оксана Палійчук. Декілька заходів треба вжити. Частина матеріалу за рахунок ущільнення. Все ми не можемо ущільненням, тому окремі дні в окремих випадках прийдеться відпрацювати. А також зараз ми маємо можливість і рекомендували застосовувати дистанційну форму навчання, особливо старшокласникам. А от масове закриття садочків поки не на часі, запевняють освітяни. Адже рівень захворюваності там не перевищує норми. Загалом з 8 по 21 січня у Чернівецькій області на ГРВІ захворіло майже 15 тисяч буковинців. З них 9 тисяч – це діти. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Місто сколихнула новина про те, що у ярмарковому будиночку на Соборній площі знайшли тіло жінки. Як з'ясувалося згодом, загибла продавчиня з Косова торгувала виробами з шерсті. Очевидці розповіли журналістам Чернівецького променя, що передувало цій смерті. Павло Монахов спробував відтворити останні години життя жінки. Повідомлення про пожежу надійшло на спецлінію 101 у понеділок о 2:18 ночі. Вже за 2 хвилини, так як там поруч знаходиться пожежно-рятувальний підрозділ, на місце події прибули рятувальники. Вони швидко локалізували пожежу, в результаті чого дерев'яний будиночок був врятований. Під час ліквідації пожежі в будиночку було виявлено тіло людини. За словами сусідів по ярмарку, внаслідок пожежі загинула жінка з Косова Івано-Франківської області. Вона з дочкою постійно торгували. Хороша жінка була, така весела постійно, розговорчива. Жінка торгувала виробами з вовни у другому зліва будиночку. Ось він на відео, яке ми зняли 5 січня. А такий вигляд ця ядка має зараз. Востаннє жінку бачили в неділю ввечері, коли продавці закривали свої торгові місця. Це було 10-та десь. 10-та, тобто на площі вже майже нікого не було. Ліцеїст Михайло в той час повертався з дня народження друга. Гуляли тут по Соборній площі і бачили, що жінка п'яна. Там його знайома, мого друга, кажуть, допоможіть їй на маршрутку сісти.
бо вона п'яна, вона не може йти. Сусідка по будиночку Віра Васильівна додає. Ми хотіли допомогти, щоб не було ніяких неприємностей, тому і роздвенько позакривали все це, ключики поклали в сумочку, і хлопчик ще довів. Це, до речі, я казала, що бери, проведи, бо вона десь не впала або не замерзла. Ми взяли її за руку і вели на маршрутку, вона була така п'яна. Вони там теж ключі палили, ми все її віддали, позвели на маршрутку і пішли далі гуляти. І він провів її до тролейбуса, посадив тролейбус, а далі то лише Богу відомо, як то було. Саме на цій зупинці люди востаннє бачили загиблу. Розповідають, у неї залишилася старша донька, яка живе у Києві, і молодша, яка навчається у 9 класі в Косові. Дочка вчора їй якраз поїхала додому, бо в школу сьогодні довго були виходити. А вона лишилася сама. Люди бачили, що жінка таки поїхала на громадському транспорті. Тож те, як вона знову опинилася на Соборній площі, пояснюють так. Вона, видно, ночі вернулася сюди, приїхала сюди назад, там закрити будку чи не знаю що. Водій маршрутки, походу, її назад привіз. На місці події працювала слідчо-оперативна група, але поки жодних офіційних версій від правоохоронців немає. Триває перевірка. Інформація теж внесена до єдиного обліку Шевченківського відділення поліції. І проводиться, з'ясовують всі обставини, які там відбулися. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь. У чернівчан є питання до владників щодо того, як у місті прибирають сніг. У міській раді бідкаються за маленьку зарплатню, охочих іти в двірники у Чернівцях небагато. Тому визнають, подекуди зі сніжною стихією у місті не справляються. Дороги у Чернівцях розчищають, тротуари підсипають, піщано-сольової сумиші достатньо. Та чи легше від цього чернівчанам ходити міськими вулицями і тротуарами? Дивіться далі. Цей тротуар, що вкритий суцільною кригою, веде прямісінько до травмпункту. І чернівчани потрапляють туди не з власної волі. Найбільше було 15-го 63 звернення. 16-го 59, 11-го 58. А далі це стабільно 41, 42, 38, 35. Василь Михайлович розповідає, цей тиждень почався з напливу травмованих. Більшість потрапляють до цього кабінету з ушкодженнями кістки гомілки, передпліч, розтягненнями і забоями. Пан Дмитро звернувся до травмпункту зі скаргою на біль у нозі. Прямо на сходах дому заходив на це, як і в хату, стрясов від снігу ноги і тут підскользнувся. Втім, значна частина пацієнтів травмується все ж на слизьких вулицях. Найбільш вразливими до падінь є люди похилого віку. Це біда. Для старшої людини це біда. Там виражений остеопороз, там деформуючі артрози. І людина старшого віку при падінні, там завжди, якщо не перелом передпліччя, то перелом гомілки. Саме тяжке – це перелом шийки стегна. До середини тижня кількість звернень зменшилася, констатують лікарі. Мовляв, чернівчани адаптувалися до суцільної ковзанки, та й комунальні служби працюють, але не всюди. В центрі чисто. Так, а ось ця руська вулиця, на тротуарах, ви подивіться біля 8-го училища, що там твориться. Там теж треба, як вибачте, корова на льду. Усі вулиці чистять у певному порядку, відповідають комунальники. Перша черга – тролейбусні маршрути, друга черга – автобусні маршрути і третя – об'їзні дороги. Загалом у міськшепі прибирають 133 вулиці, а це 233 кілометри чернівецьких доріг. На них за потреби виходять 12 одиниць спецтехніки. Необхідно до 50 одиниць техніки, щоб справитися своєчасно з посипкою, обробкою вулиць міста. Не впасти цьому чоловікові на вулиці Руській. Палка допомагає. В центрі краще, а тут тільки сьогодні посипали дорожку, то й ми йдемо. На Авангардній теж не краще. Там дуже тяжко, дуже скользко. Туди ні, а тут внизу. Скажіть їм, нехай хоч посиплять, чи як солі нема, бо в стороні кризис, да? Нехай пісочок. На сьогоднішній день нам вистачає посипочного матеріалу, є пальне, де ми використовуємо його і виконуємо роботи згідно графіків посипки вулиці. Чого бракує, то це двірників. У 13 міських жрепах їх потрібно 440, але фактично працює 323. Зважаючи на відпустки і лікарняні, щодня з них на роботу виходять лише 300. Такою кількістю людей, працівників, які є на сьогодні, дуже важко якісно і повноцінно надавати ці послуги з розчищення. Я не думаю, що мало людей, і тому вони цього не роблять. Просто не хочуть. Їм байдуже.
От про все байдуже ЖЕКам, житлосервісам і так далі. Їм просто байдуже. Іти у двірники, скаржиться у департаменті ЖКГ. Чернівчанам заважає низька оплата праці. На жаль, на заробітну плату, яка є, фактично це від трошки більше 1500 гривень і до 2500 гривень. Ніхто не хоче йти на цю роботу. Натомість за нерозчищені дороги у приватному секторі і поблизу закладів та установ штрафують їхніх власників. Займається цим створена у жовтні минулого року інспекція при виконкомі. Почнемо з того, що інспекція – це не каральний орган. І, по-перше, ми займаємося, проводимо профілактичну роботу серед підприємців, установ, організацій. Інспекція займається тільки складанням протоколу по статті 152. А суму штрафу визначає адмінкомісія. Якщо це фізична особа, штраф від 340 до 1360 гривень. Якщо це посадова особа, наприклад, там керівник ЖЕКа чи приватний підприємець, власник магазину, вже починається від 850 до 1700. Чиновники тішаться. За 10 місяців минулого року попередники з трьох районних відділів благоустрою наштрафували чернівчан на 18 тисяч гривень. У той час, як нова інспекція провела складання протоколів на 130 тисяч, в бюджет міста в 2015 році за 2 місяці попало 99 тисяч. Щоправда, у цій інспекції працює 19 людей. І за свою роботу всі вони отримують гроші. Зарплата в інспектора 2400 чистими, людина отримує. Це всіх рівно чи... Я, як начальник інспекції, отримую 3600. Тож нескладно підрахувати, що за місяць роботи на зарплату цим 19 працівникам пішло майже 50 тисяч гривень. А за 2 місяці роботи інспектори заробили близько 100 тисяч. Тож названа сума надходжень до бюджету у ті ж 100 тисяч має вже не такий привабливий вигляд. Но цифри говорять самі за себе. Працює інспекція чи не працює? Загалом з початку цього року до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулося понад 800 буковинців, не враховуючи дітей. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Цього тижня голова фракції партії «Рідне місто» Василь Продан зустрівся з журналістами, щоб розповісти позицію політичної сили щодо роботи Чернівецької міської ради, обрання секретаря та складу виконавчого комітету. І пояснив, чому у мерії важлива конструктивна діяльність та співпраця. Під час щопонеділкових брифінгів Олексій Каспрок не оминає своєю увагою фракцію партії «Рідне місто». Василь Продан каже, приємно, що мер до політичної сили не байдужий, однак до міського голови є питання. Він озвучує інформацію про те, що ми не голосуємо, наприклад, за бюджет, що ми зриваємо бюджетний процес. Хоча я хочу нагадати, що всі 9 депутатів «Рідного міста» проголосували за міський бюджет на 2016 рік. Тобто є багато інформації, які озвучує, наприклад, Олексій Павлович стосовно «Рідного міста», які не відповідають дійсності. Міська рада і донині без секретаря. Щоправда, 12 січня цього року депутати голосували за кандидата на цю посаду від БПП «Солідарність», якого висунув Каспрок. Однак Володимир Сєхов не набрав потрібної кількості голосів. За словами Василя Продана, такий розвиток подій був передбачуваним, оскільки мер не обговорив з народними обранцями кандидатури. Все чомусь робили кулуарно. Ми звертаємося ще раз до міського голови і просимо просто відкрито з нами співпрацювати, озвучувати. Якщо ти пропонуєш Сєхова, добре, Сєхова, розкажи, який його переваги. А тобто, чи то я подаю Сєхова, чи то фракція подала. Ну, абсолютно незрозуміло. Ми задаємо пряме питання, так хто подав? Це фракція. Фракція каже, ми не подавали. Кандидатура секретаря міської ради повинна бути компромісною, каже Василь Продан, і до того ж погоджена більшістю депутатського корпусу. Ми без секретаря вже 3 місяці. Скажіть, будь ласка, хто з вас відчув, що нема секретаря міської ради? Від цього погіршила життєдіяльність? Та ні, це просто людина, яка організовує роботу комісії, роботу сесії, яка виносить документи на розгляд сесії. Тобто це не є насправді такою важливою фігурою, щоб із-за цього не працювало місто. Василь Продан також заявив, що «Рідне місто» готове запропонувати свою кандидатуру на секретаря або ж підтримати гідно. За умови, що процедура висування буде прозорою та відкритою. Фракція ж прагне здорової співпраці з мером Каспроком. Жодних якихось кардинальних розбіжностей у нас з міським головою не існує. Міський голова обраний чернівчанами. Єдине розходження кардинально – це стосовно кредитів, які останнім часом бере міська рада. Кредити ми беремо в валюті, дуже великі. В всіх інших питаннях ніяких кардинальних розходжень з міським головою стосовно
розвитку міста у нас не існує. Проте Каспрук свідомо відкидає будь-яку співпрацю з деякими депутатами. За словами Василя Продана, таким чином мер мститься народним обранцям, які у 2011 році висловили недовіру наставнику Каспрука Миколі Федоруку. Мабуть, десь є образа на те, що попередній депутатський корпус припинив його повноваження, і певною мірою, мабуть, він це асоціює з моєю персоналією. Хоча я не був депутатом, я не приймав участь в тих подіях, в принципі, тому що не був депутатом, я не міг проголосувати проти нього. Щоправда, тоді Львівська міська рада привітала Чернівецьку з усуненням Федорука. Не можна йти вперед з повернутою назад головою. Треба забути це все, тобто взаємні якісь претензії, якісь звинувачення, і працювати на місто сьогодні. Зустрічатися з журналістами Василь Продан пообіцяв регулярно. Наталя Гатеш, Андрій Дорутюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Підсвітлювати колишню резиденцію митрополитів Буковини і Далмації пропонують чернівчани. Уже ведуться дискусії навколо петиції, що з'явилася на сайті Чернівецької міськради. Ідея не нова, розповідають учену імені Юрія Федьковича. Та чи легко її реалізувати, дізнавалася Ірина Шевчук. Любе світло завжди гарно вночі. Я думаю, що це би була чудова ідея. Це якби приваблювало би туристів. Багато людей приходять сюди лише зранку, коли можна зробити хороші фотографії, а так і вночі можна буде дуже гарні якби фотосесії влаштувати. Петиція про нічне освітлення колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації з'явилася на сайті міської ради 10 січня цього року. З того часу за неї проголосували майже 240 людей. Таку ідею підтримує і ректор ЧНУ. Вона вартує того, тут дійсно дуже гарний ансамбль, і він відомий не тільки в Україні, а й в Європі, у світі. Однак додає, нічне освітлення резиденції не на часі, адже існують більш нагальні потреби. Але розумієте, все це не так просто. Електроенергія не є дешевою, і це додаткові витрати з бюджету університету, і тому ми не маємо можливості підсвічувати. Ми вже стараємося економити і вводити. Не проти освітити центральний корпус ЧНУ і владники. Так, однозначно, найважливіший, найпотужніший туристичний об'єкт нашого міста, однозначно, він має бути якомога краще презентований і в тому числі підсвічений відповідно до сучасних вимог. Місто має на цьому заробляти. Ми маємо усвідомити те, що Чернівці мають розвиватися. І вже, скажімо, час пройшов, коли Чернівці жили за рахунок Калинівського ринку. Потрібно розвивати туризм. Однак не все так просто, як здається. Вартість робіт з підсвічення сьогодні надзвичайно висока. Такі пояснення автора петиції Володимира Зав'ялова не влаштовують. Він переконаний, що це звичайні відмовки. На його думку, гроші знайти можна. Я абсолютно не сумніваюся у можливості наших чиновників вигадати будь-яку відписку чи будь-яку проблему, вірніше причину, за якої не можна взагалі навіть підійти до цієї проблеми. Представник громадськості наголошує. Мене не цікавить, чому це не можна. Мене цікавить, що ви можете зробити для того, щоб це було. Напишіть Обамі, я не знаю, в ЮНЕСКО, робіть щось, покажіть, що ви щось робите. Зрештою, подальша доля нічного освітлення ЧНУ цілком залежить від спільних зусиль та компромісного рішення владників, освітян та громадськості. Покладати такі витрати виключно на міський бюджет або тільки на учбовий заклад, напевне, недоречно. Тут мають бути якісь компромісні прийняті рішення в залежності від суми, яку ми хочемо бачити, скільки коштує така підсвітка. Поки ж, за словами ректора ЧНУ імені Юрія Федьковича Степана Мельничука, гроші виділятимуть на гідроізоляцію навчального закладу та ремонт даху. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Микола Остафів, Чернівецький промінь. На Буковині вже оформлюють модернізовані паспорти у вигляді ID-картки. Отримати їх можуть лише 16-літні. Мій колега Павло Монахов розповість, які переваги надає цей документ його власнику і чому не варто перейматися заміною книжечки на картку. Ось такий вигляд має паспорт громадянина у Латвії, Німеччині, США та Чехії. А ось таким він буде в Україні. Отримати подібний з 11 січня можуть і буковинці. ID-картку оформлюють у всіх районах області, окрім Герцаївського і Путильського, а також Садгори і Першотравневого у Чернівцях. Там ще немає
немає спеціальної апаратури. Путильський район виготовляє у Вижниці, Герцаївський у Новоселиці. Всі, що стосується міста, виготовляють в Шевченківському на проспекті 70. Садгора і першотравне вони звертаються туди і там все це виготовляють. Нові документи поки видають лише 16-річним, які вперше отримують паспорт громадянина. До міграційної служби або паспортного столу за місцем проживання така особа має подати свідоцтво про народження і бажано копії паспортів батьків. Її фотографують, вносять всі дані і потім через 10-30 днів вона отримує цю ID-картку. Оформлення безкоштовне. На електронному носії картки зберігається базова інформація про особу, ідентифікаційний код, електронний підпис і фото. От відомості про зміну сімейного стану чи місця прописки видаватимуть як додаток документа. Карточка ID буде спрощувати процедури оформлення всіх необхідних документів, реєстрів, зняття з реєстрації, оформлення майнових прав, спадщини. Тому що всі дані будуть внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Але це у перспективі, адже пристроїв зчитувачів інформації з електронного носія ID-картки ні в Чернівцях, ні в області немає. У Києві, по-моєму, десь у двох чи трьох є державних підприємств, яких є ці щитувачі машини. Замінювати паспорт на ID-картку не потрібно. Посвідчення особи старого зразка діятимуть і надалі. Від біометричного документа 16-річні громадяни можуть відмовитися і отримати звичайний паспорт. А от за прострочення місячного терміну для його оформлення на громадян так само чекає штраф. Є 16 років. До місяця він повинен звернутися в Державну міграційну службу, виготовити документ, чи там синій паспорт, чи вже ID-картку, немає різниці. Ну, обов'язково має це зробити. Всім, хто загубив чи зіпсував паспорт старого зразка або змінив прізвище, в Державній міграційній службі поки видаватимуть документи старого зразка. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Податкові новації вступили в силу. Україна отримала бюджет, з яким житиме у 2016 році. Водночас були внесені зміни до податкового кодексу нашої держави, які відчутно вплинуть на життя людей. Наталка Гатеш розповість, що ж саме несуть українцям податкові новації. Податкові скандали, гучні розмови про реформування прийняття бюджету країни під ялинку дещо послабили увагу громадськості від важливих законопроєктів, які вже запрацювали з 1 січня. Однією з головних новацій 2016 року, за словами експертів, є закон про державну реєстрацію нерухомого майна. Якщо раніше, аби зареєструвати житло, доводилося вистоювати черги у Держреєстраційній службі, то нині повноваження передали на місця до райдержадміністрації виконавчих органів, але пільги для українців залишили. Пільги у нас залишилися по квартирах до 60 метрів квадратних, до будинків 125. І якщо є, скажімо, і квартира, і будинок, то в цілому особа має право пільги на 180 метрів квадратних, так як і було. От власникам елітної нерухомості з січня доведеться викладати чималеньку суму за свої квадратні метри. Для осіб, які мають квартир площею понад 300 метрів квадратних, та будівель площею більше 500 метрів квадратних, ставка оподаткування буде складати 25 тисяч гривень на рік. Українці платитимуть не лише за площу свого будинку, а й за об'єкти, які розміщені разом з ним на одній земельній ділянці. У народі вже охрестили таку новацію – оподаткування курятників. Під прицілом податківців і дорогі автівки вартістю понад 1 мільйон гривень. Ставка збору – 25 тисяч. Що ж стосується єдиного податку, то відбулося пом'якшення позиції. В грудні минулого року всупереч уряду таки вдалося відстояти спрощенку. За словами Оксани Продан, з січня перша та друга групи платників єдиного податку залишилися без змін, але третя дещо відкоригована. Збільшився на 1% податок, це 3 плюс ПДВ і 5 без ПДВ, і оборот знижено з 20 мільйонів до 5 мільйонів на рік. Це ті зміни, які ми відстояли для того, щоб зберегти першу, другу, третю групи. В четвертій групі це фіксований сільськогосподарський податок, так само все залишилось, але з коефіцієнтом 1,55 збільшилась ставка самого фіксованого податку. Малий та середній бізнес – це завжди надія на нові робочі місця, тож для підприємців необхідно створювати належні умови. Однак Державна фіскальна служба видала лист, який зобов'язує фізичних осіб, платників єдиного податку третьої групи, обсяг доходу яких у 2015 році перевели за 5 мільйонів гривень, відмовитися від спрощенки. На ДФС України одразу відреагувало громадське об'єднання підприємців «Фортеця», направивши звернення до пана Насірова. Я в вівторок зустрічалася з головою фіскальної служби Романом Насировим. Він підтримав наші аргументи про те, що ті, хто виконав закон стосовно оборотів в минулому році, мають право працювати в цьому році спокійно на єдиному податку. Тому ми зараз чекаємо чи змін до того листа, в якому вони це писали, чи відкликання всього листа. Ми чекаємо все-таки
рішення, про яке сказав, яке пообіцяв зробити Роман Насіров, і про те, що платники єдиного податку, перша, друга, третя, четверта група будуть працювати згідно з податковим кодексом всі, хто хочуть працювати на єдиному податку. Єдина база ставки, а саме 18%, встановлена на податок на доходи фізичних осіб, а розмір загальної податкової соціальної пільги становить 689 гривень. Нею зможуть скористатися фізособи за умови, якщо їхня зарплата за місяць не перевищить 1930 гривень. Військовий збір залишився незмінним, акциз на тютюнові вироби та алкогольні напої збільшився. Наталія Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь. Цього тижня буковинці відзначили одне з найбільших свят різдвяного циклу – водохреще. Головними традиціями в цей день є освячення води та купання в Ополонці. Як святкували водохреще чернівецькі народні обранці, розповість Юлія Задорожняк. А той третій праздник – свято водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тарасик та Сашко разом з батьком до крижаної ополонки йдуть вже третій рік. Учасник Олімпійських ігор, а нині голова обласного національного олімпійського комітету і депутат обласної ради Іван Гешко до здорового способу життя малюків привчає з перших кроків життя, а вони старанно вчаться. Бо тому що я хочу бути здоровим, як мій тато. Попередні хрещенські купання дітлахів вразили, тому цього року вони чекали водохреща з нетерпінням. Було дуже холодно. Але було дуже здорово. Пірнати на Йордана в ополонку – свята традиція, котру обов'язково дотримується сім'я Гешко. Проте не лише в цей день. Грамотні морозні процедури загалом лікують організм, запевняє спортсмен. Ранком, коли я проснувся, так, там трішки там якийсь заспаний, там немає якогось, знаєте, настрою або ще щось. Але коли пройшовся босий по снігу, окунувся в холодну воду, зразу настрій на цілий день, бадьорий на цілий день. І я бачу по собі, що воно гарно впливає на мій організм. Голова Асоціації готельєрів Чернівців та міський народний обранець Андрій Пряскало до традиції хрещенських пірнань приєднався 5 років тому. Це є зцілення. Йорданська вода в цей день є святою і обов'язково треба окунутися для того, щоб набратися сил, енергії на наступний рік, для того, щоб плідно, якісно працювати. Проте така цілюща сила працює лише за однієї умови, впевнений Андрій. А душа і думки мають бути з Богом. Мають бути з Богом, мають думати про щось святе, про щось велике, про то єдине, яке тримає наш весь світ разом. Його слова підтверджує і настоятель храму Святого Миколая, Чудотворця. Освячується водна стихія, і ця свята вода, вона має дуже цілющі властивості, дуже має лікувальну дію. Координатор же обласного осередку самопомочі у Чернівцях у хрещенських пірнаннях – новачок. Приклад взяв з досвідченіших однопартійців. Відчуття радості, відчуття здоров'я, відчуття такого, що хочеться щось робити, жити, творити, робити добрі справи, то це дійсно такі відчуття є. І вже після пірнань розповідає. Ну, думаю, що буде вода холодніша, чесно кажучи, так що дуже класно, запрошую всіх. Народні обранці запевняють, що завдяки цьому святковому таїнству збережуть чистоту помислів і душі задля якісної роботи у новому році. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Таким був тиждень, що минає. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готують для вас нові матеріали. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Дякую, що були з нами. На все добре.